Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В одному з готелів Миколаєва правоохоронці шукали вибухівку. Поліцейські затримали автомобільних сканеристів. Тенісистка Леся Цуренко успішно зіграла у другому турнірі відкритого чемпіонату Франції з тенісу. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні зранку на електронну пошту одного з готелів Миколаєва надійшло повідомлення про замінування. Сьогодні, 29 травня, надійшло повідомлення про замінування готелю «Миколаїв». Оперативні служби міста евакуювали всіх, хто знаходився всередині, та перевіряють всі приміщення. 27 травня до поліції Миколаєва надійшло повідомлення про замінування одного з вишів, а 28-го – про замінування готелю «Інгул». До поліції повідомлення про вибуховий пристрій надійшло о 9:47. На місце події прибули служби екстреного виклику вибухотехніки та кінолог із службовим собакою, слідчо-оперативна група центрального відділу поліції, рятувальники та карета швидкої допомоги. Людей з будівлі евакуювали. Казали, будівлю заміновано. Всіх попросили вийти. Дуже швидко, за 5 хвилин всі були вже на вулиці. Дуже швидко і поліцейських було дуже багато, тому спрацювали добре. Одразу приїхав пожежний автомобіль, швидка і газова служба. Все дуже швидко. Директорка готелю «Миколаїв» Ірина Скворцова говорить, лист із повідомленням про вибуховий пристрій надійшов на електронну пошту закладу. Наше керівництво повідомило у всі можливі служби, які зреагували, і зараз відбувається ось певна операція з виявом проблеми. Головне, щоб не було ніяких людських жертв і загрози життю нашим мешканцям, містянам і моїм гостям готелю. Ірина Скворцова каже, персонал готелю діяв згідно з інструкціями та допомагав евакуювати людей з приміщень. Наразі правоохоронці завершили обстеження готелю, де було повідомлено про вибухонебезпечні предмети, яких там виявлено не було. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Безводне Миколаївського району діє притулок для корів «Пхумі». Власник Олег Манилюк рятує тварин від бійні, викупає їх та доглядає за ними. 47-річний Олег Манилюк має 5 сотень корів 10 порід. Одна з них – сіра українська, порода рідкісна. Вона фактично є національним достоянням України. Коли чумаки за сіллю їздили на волах, то от використовувалась українська сіра порода. Тобто білі воли – це був символ України. Їх фактично до 1000 одиниць є у всьому світі. Притулок «Пхумі» у Безводному існує 12 років. Близько 200 корів знаходиться у місцевих жителів в рамках програми «Корова на отримання». 49-річний Микола Овчаренко 5 місяців тому також взяв собі корову із притулку. Від нас вимагалося, щоб було місце для корови, де жити, доглядати за нею, щоб все було в порядку, щоб була нагодована, напоєна. Мета притулку, говорить його власник Олег Манилюк, врятувати корів від бійні та дати їм померти власною смертю. Наша ціль – це просто змінити відношення до корови. Не просто зібрати всіх корів собі, а змінити, поміняти відношення, щоб корова мала шанс так само, як вона живе, так само служити людям, але виключити тільки один елемент – елемент вбивства. Щоб корова мала право дожити до кінця своїх днів. Крови випасаються на полі площею 100 гектарів. Допомагають доглядати за тваринами родина та волонтери. 28-річний Олег Юрченко – пастух. Рік тому приїхав у Безводне з Херсону і залишився допомагати. В мої обов'язки входить догляд за коровами. Тобто стежити, випасати їх на полях, в принципі, як і у будь-якого іншого пастуха. Важко те, що в полі потрібно перебувати під сонцем цілий день. На коні набагато простіше пасти, ноги не так втомлюються, якщо пішим же ходом, то близько 45 кілометрів можна за день намотати. Корів до притулку привозять з усієї України. Ми почали, а тепер пройшов час і зараз до нас привозять вже не ми спасаємо. От, наприклад, корівка, яка лежить, її на днях привезли з Черкаської області. І ми за неї нічого не платили, нічого, нам зателефонували і сказали, ми не хочемо вбивати свою корову. І не знаємо, куди її діти. Це вже п'ята корова, яка до нас так приїхала. Тобто люди з усієї України привозять сюди, а потім нам допомагають, там, коштами перераховують, щоб ми їх підтримували.
В майбутньому Олег Манилюк планує розширити територію загону для корів, а пасовище облаштувати парканом. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Оперативники Заводського району затримує групу автомобільних сканеристів. Правоохоронці затримують двох чоловіків за крадіжку автомобіля «Шевроле», який належав 25-річній місцевій жительці. Це раніше судимі 32-річний житель Миколаєва та 53-річний житель Вознесенського району. Ви раніше судів? Ні. За що? За много. Діти у вас що? Твоє страна. Хотів в район ринку пройтись. Продати його? Не знаю. Оперативними працівниками під час здійснення оперативно-розшукових заходів на території Заводського району міста Миколаєва з метою виявлення та встановлення осіб, які причетні до скоєння крадіжок з автотранспортних засобів, було встановлено двох осіб, які за допомогою електронного пристрою сканували сигнал сигналізації та відкрили автомобіль, який знаходився на розі вулиць Шосейної та Мореходної в Заводському районі міста Миколаєва, яких затримано на гарячому. При них було виявлено електронний пристрій, за допомогою якого було вскрито автомобіль, а також у другої особи було виявлено відеореєстратор, викрадений з автомобіля. Вжитими заходами було встановлено власницю автомобіля, яка відійшла на деякий час, і по поверненню виявила відсутність своїх речей. Прийшла і обнаружила неправильне зробити. Прийшла і виявила, що неправильно спрацювала сигналізація. Також були викрадені з автомобіля два реєстратори. Коли я підійшла, злочинці були вже затримані і перебували під наглядом представників поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена за попередньою змовою групи осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає арешт на срок від 3 до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років, або позбавлення волі на той самий срок. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Друга ракетка України Леся Цуренко успішно стартувала на другому в сезоні турнірі серії «Grand Slam» в відкритому чемпіонаті Франції з тенісу «Ролан-Гарос» 2019 у Парижі із загальним призовим фондом 42 мільйони 660 тисяч євро. Матч проти 77-го номеру світового рейтингу канадки Ежені Бушар тривав 65 хвилин. За цей час вихованка южноукраїнського тенісу програла одну свою подачу і виграла 5 геймів на подачі суперниці. У підсумку перемога українки у двох партіях – 6-2, 6-2. Путівку у третє коло Ролан-Гарос 2019 Леся Цуренко розіграє з 76-м номером світової класифікації представницею Сербії Олександрою Круніч. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!